Ірина Володкович показує свої запаси води. Говорить, виїжджала з Киселівки навесні 2022-го, коли тут тривали бойові дії. Повернувшись додому рік тому, зіштовхнулася з проблемою відсутності централізованого водопостачання, адже внаслідок російських обстрілів були зруйновані дві водонапірні вежі. Раніше, як не було води, нам привозили бутилірувану воду. Самі хлопці, орендатори, ось ось сосед, оцей Вінаков, вони своїм транспортом із засілля нам привозили воду. Зараз, каже, їй водопостачання відновили, однак залишається потреба у питній воді. Оце в мене басейн, я сюди привожу хорошу питьову воду, нам привозять. Ну, на 2-3 місяці мені достатньо. Частково поновили водопостачання в 2024 році завдяки благодійній організації «Корреспонс», яка профінансувала закупівлю та встановлення нових водонапірних веж. На їх облаштування отримали запит від Миколаївської районної адміністрації, говорить виконавча директорка організації в Україні Ліана Хоровицька. Дві башні вартувала приблизно 60 тисяч доларів. Це виготовлення, доставка, встановлення і підключення до центральної системи водопостачання. Тобто одна приблизно десь 30 тисяч доларів. У нас є в команді будівельні експерти, які розробили разом з громадою і з районом технічне завдання. По нашим внутрішнім процедурам ми провели відкритий відбір, вибрали підрядника. І підрядник нам зробив три башні, ще крім Киселівки, ми ще робили в селі Лимани. Поки забезпечили технічною водою приблизно половину жителів Киселівки. Роботи ще тривають. Подальшого оновлення потребує й водопровідна мережа Киселівки, говорить староста села Іван Волько. При таких дуже масових обстрілах і масовних обстрілів зі сторони російських загарбників траса дуже пострадала. Треба проводити ремонтні роботи. На цій стороні східній вже є благодійна організація, яка хоче нам встановити очисну споруду, тобто, щоб люди могли брати чистеньку водичку. Ну, але ж це в перспективі і в планах. В Первомайській селищній громаді, яку обстрілювали російські війська, з 11 населених пунктів централізоване водопостачання є у 8, говорить начальник селищної військової адміністрації Максим Коровай. Ми змогли на сьогоднішній момент уже повністю запустити нашу центральну водонасосну станцію, яка знаходиться в СМТ Первомайське. Змогли також за допомогою Оксан відновити трубомережі по селу Новоселівка і по селу Засілля. Завдяки також цій організації ми відновили одну із двох башт у селі Партизанське. Змогли отримати від уряду Данії башту Рожновську, яку вже встановлено за греблею в СМТ Первомайське. В інформаційній довідці, наданій управлінням житлово-комунального господарства Миколаївської обласної військової адміністрації кореспондентам Суспільного, зазначено, що внаслідок російської збройної агресії зазнали пошкоджень 44 об'єкти водопровідно-каналізаційного господарства. 43 з них вже відновлено. Через безпекову ситуацію поки не вдається відновити лише водозабір з річки Дніпро. Після підриву Каховської гідроелектростанції в Снігурівці за сприяння благодійної організації «Ранок відродження» було облаштовано 5 нових артсвердловин. З 911 населених пунктів області 538 забезпечені централізованими системами водопостачання. В інших сільських населених пунктах з незначною чисельністю населення використовуються громадські колодязі та приватні резервуари з доставкою води. Для водопостачання населення використовується 545 водопроводів та окремих водопровідних мереж, 7 поверхневих водозаборів, 915 артсвердловин, 869 водонапірних башт, 383 вуличні колонки, 553 колективні установки очищення питної води. В тому числі 230 одиниць були облаштовані за останні 2 роки. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.